Пожежні сирени, перелякані люди на площі Шибанкова та рятувальна техніка. Сьогодні зранку працівників виконкому та райдержадміністрації довелося терміново евакуювати із адмінбудівлі. Причиною переполоху стало задимлення на сходах третього поверху. Першими його помітили працівниці фінуправління райдержадміністрації. А що ви побачили? Ну, стекло. Горіче ТВ. Одразу було повітря. Сергій Павлович визвав одразу ж пожежну. На поміч покликали людину, яка знає, що робити у подібних ситуаціях, відповідального за техногенну безпеку. Горіла щитова і визвали пожежний наряд. Все. Це о котрій годині було? А? О котрій годині? Я не по 8:15, може 8:10. Рятувальники прибули на місце події за лічні хвилини і одразу приступили до ліквідації займання. Ліквідувати пожежу вдалося за 15 хвилин. Постраждалих немає. На момент прибуття 27 чоловік обслуговуючого персоналу та персоналу адміністративної будівлі самостійно вийшли на свіже повітря. Жодних скаржень на здоров'я не надходило, всі були врятовані. Наші хлопці справно та швидко евакуювали людей, а також ліквідували дану пожежу. Проте одразу повернутися на робочі місця не можна. Частину будівлі залило. Та й від самої електрощитової мало що залишилося.